Викрадення з борту літака. У національному аеропорту Мінська напередодні незаплановано здійснив посадку літак компанії Ryanair, який прямував з Афін до Вільнюса. Посадку зумовили нібито мінування. Однак згодом виявилося, на борту лайнера перебував колишній редактор телеграм-каналу «Нехта» Роман Протасевич, якого білоруські силовики одразу затримали після посадки, як передають місцеві ЗМІ, за наказом самого Лукашенка. Детальніше у сюжеті. До білоруського аеропорту Мінськ стягнули десятки карет швидкої допомоги та рятувальної техніки. Як виявилося, там незаплановано здійснив посадку літак компанії Ryanair, що тримав курс Афін до Вільнюса. Лайнер екстрено посадили, ніби через загрозу мінування, яке після перевірки виявилося хибним. За збігом обставин, на борту саме цього літака перебував білоруський опозиційний блогер та колишній редактор телеграм-каналу «Нехта» Роман Протасевич. Та, як виявилося, до Вільнюса блогер не долетів. Білоруські силовики затримали його одразу після перевірки лайнера. Місцеві ЗМІ пишуть, що Романа затримали за наказом Олександра Лукашенка. Гражданские авиационные власти Беларуси, диспетчеры аэропорта Минск-2, угрожали сбить гражданский самолет авиакомпании Ryanair с пассажирами на борту. Для этих целей был поднят военный истребитель МиГ-29 Вооруженных сил Республики Беларусь. Это еще раз подтверждает, что данный инцидент является актом государственного терроризма. Телеграм-канал «Нехта» набув особливої популярності під час масових протестів після оголошення результатів президентських виборів у Білорусі. Через це самопроголошена влада країни звинувачує Протасевича в організації масових заворушень та розпаленні соціальної ворожнечі. Інформація про затримання блогера згодом підтвердилася. У «Нехта» назвали дії Білорусі рейдерським захопленням літака. Этот террористический акт, а иначе невозможно назвать это событие, потому что власти одной страны захватывают при помощи военного истребителя гражданское судно. Это прямое нарушение всех возможных прав и конвенций. Если честно, я не знаю, какие еще нужны доказательства Евросоюзу и НАТО о том, что террористический режим Лукашенко не считается совершенно ни с чем. И то, что он представляет угрозу не только для жителей Беларуси, но и для всех, кто залетает даже в его воздушное пространство. Тим часом затримання блогера викликало різке засудження усього Європейського Союзу. Країни ЄС закликали негайно звільнити Протасевича та провести розслідування, а президент Єврокомісії назвала ситуацію з літаком викраденням. Епатажна і протиправна поведінка режиму в Білорусі матиме наслідки. Відповідальні за викрадення повинні бути санкціоновані. Журналіста Романа Протасевича мають негайно звільнити. На захист Протасевича стала і колишня кандидатка в президенти Білорусі Світлана Тихановська, яка тижнем раніше також летіла цим самим рейсом з Греції до Литви. Білоруські силовики возбудили проти нього кілька уголовних діл. А КГБ Білорусі внес Протасевича в список лиц, причастних терористичної діяльності. Ведь сьогодні Лукашенко лично устроив міжнародний скандал, использовал воєнну авіацію проти мирних граждан Білорусі і стран Європи з цілею розправи над одним єдиним чоловіком. Білоруські ЗМІ вважають, що далі на Протасевича може чекати смертна кара. Тим часом лідери країн ЄС закликають до нових санкцій проти режиму Лукашенка. Зокрема, низка країн заявили про заборону польотів над Білорусю. А Генпрокуратура Латвії повідомила, що вже розпочала розслідування примусової посадки літака Ryanair у Мінську. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».